письменник Булгаков, який жив у Києві. Він частина української культури? Він частина української історії, я скажу так. Пушкінопад. Як ви до цього ставитесь? Ну, в даному випадку якраз сумнівів тут жодних немає, що саме Пушкін був символом якраз імперської присутності. Зброя письменника – це в першу чергу його твори. Це будуть болісні, але сильні тексти. Якщо зараз ви отримаєте повістку від військкомату? Я в цьому сенсі фаталіст. За цей майже вже рік повномасштабного вторгнення ви щось написали? Хороше запитання для письменника. Сформулюйте як письменник, за що ми зараз воюємо? Ми як нація раптом зустрілися з темрявою. І в цій темряві ми зуміли засвітити світло.